Сьогодні, 9 липня, у Києві та Кривому Розі оголошено День жалоби внаслідок російського масованого ракетного удару. Тож наші щирі співчуття родинам загиблих та світла пам'ять кожному, чиє життя забрала вчора кривава Російська Федерація. І станом на цю мить відомо про 38 загиблих, серед них 4 дітей. Усі вони невинні жертви вчорашньої російської атаки по Україні. І ось стало відомо, що лише сьогодні на території Охмадиту завершили аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок атаки Російської Федерації на цій локації загинуло 2 людей, а за медичною допомогою звернулося 32 поранених. 8 дітей госпіталізували з травмами. І ось буквально щойно стало відомо, що під завалів будинку на Столичному Сирці дістали ще одне тіло жінки. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко, який додав, що вже 5 загиблих сьогодні дістали з-під завалів рятувальників в цьому будинку. Тож станом на цю мить там вже 12 загиблих. Також станом на зараз у Києві внаслідок російських ударів 8 липня постраждали 117 людей, з них 10 дітей. Про це повідомив очільник МВС Клименко. І пошуково-рятувальні роботи в столиці тривали всю ніч і весь сьогоднішній ранок. В Охмадиті рятувальники безперервно розбирали завали зруйнованого корпусу. Демонтували перекриття, які обвалилися, та розчищали завали. В інших будівлях лікарні, які постраждали від рашистської ракети, від вечора і до ранку закривали вибиті вікна, двері та балкони. Всі заходи з ліквідації наслідків чітко сплановані та регламентовані. В першу чергу закривали ті приміщення, де знаходиться важливе медичне обладнання, аби уникнути негативного впливу пилу, бруду та вологи і зберегти дорогоцінну техніку. Територія Охмадиту, крім зруйнованого корпусу, вже розчищена від сміття. На місці працювали усі необхідні служби, а це ДСНС, медики, поліція, Червоний Хрест та інші, зокрема і волонтери та самі кияни, які допомагали розбирати завали. А станом на ранок 9 липня, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, число загиблих дітей в Україні внаслідок збройної агресії Росії зросло до 559. Про це сьогодні повідомив Офіс Генерального прокурора. Ще 1449 дітей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. 8 липня внаслідок масованого ворожого ракетного обстрілу міста Києва загинуло 4 дітей. 2 дівчинки віком 8 та 14 років, а також 2 хлопчики віком 8 та 10 років. Поранення різного ступеня тяжкості отримали 10 дітей віком від 2 до 17 років. Через обстріл села Новоекономічне Донецької області поранено 16-річного підлітка. Внаслідок обстрілу села Очааківське Миколаївської області поранення отримала 5-річна дівчинка. Як бачимо, Росія продовжує не тільки знищувати Україну, але й руйнує наше майбутнє, вбиваючи українських дітей. Тож дуже хочеться, щоб саме про це говорили сьогодні на саміті НАТО. Нагадаю, у найближчі 3 дні від сьогодні по 11 липня у Вашингтоні буде гаряче. І це не тільки через літню спеку. Там збираються лідери країн-членів НАТО. Це ювілейний саміт НАТО, присвячений його 75-річчю. Окрім 32 членів Альянсу, на Заході будуть представники 35 країн-партнерів, серед яких і Україна. Ключові питання – це захист Альянсу на тлі російської агресії в Україні, колективна оборона, військова присутність на східному фланзі НАТО та ядерне стримування. Також видання «Le Monde» пише, що на саміті НАТО буде оголошено про відправку кількох ракетних батарей «Петріот» в Україну. Ну і на саміті буде присутній і президент України Володимир Зеленський, а також і на саміті перебуває наша колега, ведуча 24-го каналу Адріана Кучер. Тож протягом дня у наших ефірах буде багато ексклюзивних деталей та важливих новин з полів саміту, тому залишайтеся з 24-м каналом. Тим часом в Іспанії завершила ремонт 10 танків «Леопард 2А4», які Іспанія поставить Україні. Нова група з 10 танків є частиною 19 танків, обіцяних іспанським урядом у березні цього року. Роботи з ремонту були виконані в рекордні 3 місяці, і наприкінці червня танки «Леопард» вже були готові до передачі. Тож очікується, що таки передача Україні відбудеться найближчим часом. Як і перша партія, ці танки пройшли низку польових випробувань для перевірки справності їхнього обладнання та систем.
Також і уряд Німеччини вчора заявив про новий пакет військової допомоги для України. Він включає, зокрема, снаряди до танків «Леопард» та систем «Петріот», а також спостережні станції та інше. Ну і працівники ДБР сьогодні повідомили про підозру колишньому співвласнику «Приватбанку» Геннадію Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у незаконному перетині кордону. Начальника однієї з груп інспекторів прикордонного контролю відділення інспекторів прикордонної служби Ягодин затримано. Про це повідомила прес-служба бюро. За версією слідства, Боголюбов виїхав в Польщу, використавши для цього чужий паспорт. Давайте послухаємо. Слідство за сприяння керівництва Держприкордонслужби встановило, що олігарх у супроводі свого близького родича виїхав 24 червня 2024 року потягом Київ-Хелм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. В ході невідкладних процесуальних дій встановлено, що Геннадій Боголюбов виїхав з країни по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не полишав. При цьому підтверджено, що затриманий правоохоронець передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що вже особисто здійснив перевірку купе, де перебували Боголюбов та його родичі. Геннадію Боголюбову повідомлено ще й про підозру у незаконному заволодінні паспортом. Ну а санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Ну а прикордоннику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у 25 мільйонів гривень. І процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. І далі про нічну бавовну на болотах. Сьогодні Міністерство оборони РФ заявило про атаку 38 безпілотників, а саме у ніч на 9 липня. Ну і звинувачує в цьому Збройні сили України. Так у російському відомстві кажуть, що знищили та навіть перехопили дрони у таких регіонах Російської Федерації. Отже, 3 БПЛА над територією Білгородської області, 7 БПЛА над територією Курської, 2 БПЛА над територією Воронезької області, 21 над територією Ростовської області та ще 5 безпілотників над територією Астраханської області. Водночас у повідомленні оборонного відомства Федерації не згадують про атаку на Волгоградську область, де, власне, місцева влада і жителі повідомили про пожежу на нафтобазі у місті Калач-на-Дону. Так, російські телеграм-канали почали писати, що БПЛА потрапили по цистерні з пальним та поруч з хлібзаводом. І додають, що вранці через загрозу повторної атаки українських безпілотників на регіон навіть закрили аеропорти Волгограда та Астрахані. Рейси на приліт та виліт не обслуговуються. А очевидці діляться яскравими кадрами, тож давайте подивимося на реакцію росіян. Леди, ну-ка зайди. Ага, хочешь. Ты красиво. Летит еще один дрон. Кирилл, а видишь меня? Також сьогодні вночі безпілотники атакували Білгород. Пропагандисти повідомляли про пошкодження заводу «Енергомаш», а от російські телеграм-канали розповіли, що дрони атакували район лікарні, яку російські окупанти переобладнали у військовий госпіталь. До речі, там пояснили, що між спорудами всього 800 метрів відстані. Проте губернатор Білгородщини Гладков місце атаки на фотографіях сам не показав. Він тільки традиційно заявив про нібито роботу ППО, яка знову ж таки
збила декілька повітряних цілей на підльоті до міста. Ну і також він підтвердив, що внаслідок атаки нібито один загиблий чоловік та 2 поранених. Також, за його словами, є пошкодження житлових будинків. Проте про військовий госпіталь губернатор мовчить. Здравствуйте, дорогие друзья. Очень непростыми, тяжелыми выдались для Белгородской области прошедшие сутки. 4 мирных жителя погибло, 20 человек получили ранения, 17 продолжают оставаться в учреждениях здравоохранения, 2 в тяжелом состоянии. Всем им оказывается вся необходимая медицинская помощь. Хотел принести самые искренние слова соболезнования всем родным и близким погибших. У нас повреждено около 160 квартир на квартирных домах, 60 частных домов, около 140 автомобилей личного транспорта. Все восстановительные работы максимально быстро постараемся начать. Если у вас есть вопросы, связанные с разрушениями, пожалуйста, главам администрации или ко мне в приемные или в социальные сети. Всем доброго дня, здоровья и добра. Також Гладков заявив, що ситуація з обстрілами Білгородщини не покращується, ну і закликав місцевих навіть відправляти дітей до літніх таборів, так би мовити, подалі від бавовни. Тому що, вочевидь, розуміє, сезон літньої бавовни у розпалі. Ну і також, мабуть, вже дійшло, що всі росіяни, абсолютно всі, відповідатимуть за злочини Росії в Україні.